Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги, мабуть, самий низький представник сімейства тромбонів – контрабас-тромбон. Як ви можете бачити, тут подвійна куліса, великий широкий раструб. І що саме основне, спробував я грати з теноровим мундштуком, з басовим мундштуком, з мундштуком від есної туби, але краще всього сюди підходить мундштук від туби Б, тому що інструмент хоча б якось починає звучати. Звучить він приблизно, можна сказати, як туба з колісою. З цим інструментом і з великим мундштуком потрібно дуже акуратно грати, тому що атака має утворюватись набагато раніше з таким великим штуком. Ну, у мене виходить тільки зіграти довгі ноти на ньому.